Квіти, герб України і символічне дерево свободи. Все це можна побачити на ось таких пухнастих картинах. Техніка вибіркового ткацтва була популярна на Донеччині ще у 19 столітті. Юні митці презентують її у художньому музею. Все, що потрібно, аби створити таку красу – акрилові нитки, полотно та спеціальна голка. Спочатку на определеному холсті рисують рисунок, а потім вже по контурам обводять. Самое сложное было, когда я делала, выбивала фон, потому что его очень много и надо вибити до кінця, щоб не було ніяких пробілів. Займаються діти у гуртку, який працює при Донецькому художньому музею. Свого часу він переїхав у село Прилесне на підконтрольну Україні територію. Дуже чекають, коли ж ми почнемо робити вибірку. Дуже люблять. І хлопчики сидять, і дівчата сидять, і навіть дорослі цікавляться. Бо це з такою технікою можна робити і килими, можна робити і сідушки на табуретки, і подушечки можна робити. Тобто це досить такі прикладні речі, які можна і дарувати, і робити брендом Донецької області, я вважаю. Як зробити пухнасті картини, діти показували усім відвідувачам. Провели на виставці майстер-клас. Прийшла дізнатись про цікаву техніку і Аліса Клименко. Дівчинка ходить до художньої школи. Каже, давно хотіла зайнятися ткацтвом. Мене це дуже зацікавило. Це такий незвичайний стиль. І це дуже цікаво. Такі картини об'ємні і вони дуже незвичні для погляду. Скоро ці картини поїдуть до інших регіонів. Маленькі майстри кажуть, своїм мистецтвом хотіли показати – Україна єдина і неподільна. Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал Z.